Ну, напевно, йдеться про помилку тих, хто писав цей текст, тому що це неможливо. Ці слова виправдання, якщо так можна це назвати, належать Дмитрію Пєскову. Таким чином, прес-секретар Владіміра Путіна спробував відмазати російський суд, який неочікувано попалився. Суд у Росії вперше надав докази присутності російських солдат на окупованому Донбасі. Уся справа у тому, що Кіровський районний суд міста Ростова-на-Дону розглядав справу про причетність до корупції одного з заступників регіонального керівництва з військового харчування. І у тексті обвинувачення було чорним по білому написано. Як сказано у вироку суду, до робочих обов'язків обвинуваченого входило забезпечення запасу продовольства для постачання російським військовослужбовцям на сході України. З глузду з'їхав чи що? Мене звати Ігор Гаврищак, і вісті готові поділитись ще такими історіями. Петро Олексійович знову проривається на телеканал. Солодкі слова Юлії Тимошенко підсилили музикою. Олігарх у перекладі з давньогрецької – один з обмеженої кількості людей, які контролюють владу. В Україні то трішки по-іншому звучить. Згідно з законом, то особа, в якої статків більше 83 мільйонів доларів, яка володіє крупним бізнесом, вариться в політиці та має, власне, ЗМІ. І, схоже, Петро Порошенко стає головним борцем з олігархами. Зарплату останню дали 6 марта за... Чумазік – інтернет-легенда, яка увірвалась в ефір. В Україні теж з'явився свій аналог. Організацію. Тобто ми повинні провести... Це та ефір йде, Петро Олексійович, вибачте. Да, прямо долучай, ефір, да. Так, доброго дня. Залишайтеся в ефірі. Тільки поверніться, будь ласка, щоб вас також було видно. Петро Порошенко увірвався в прямий ефір телеканалу «Рада». Приблизно для цього. Пішов ти на... разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Тільки з трішки іншими словами. Тут. Ні, я вибачаюсь. Парламентський телеканал «Рада». Ми... Так, серйозно? Відкритий майданчик. Там у нас передбачені гроші в бюджеті на цей... Безперечно. Петро Олексійович, це питання не до нас, а до народних депутатів. Це передбачено. Ну, це за рахунок через систему ProZorro. Ну... І то ще не найгірше, бо могла історія як з Джокером статись. Бо ми ж знаємо, який буває гнів сивочолого. Тільки насправді Петро Порошенко все пояснив. Я не знав, що тут телеканал. Це був прохід, вибачте, до жіночого туалету. По суті, він боровся за права жінок. До жіночого туалету. Новий учасник ФЕМЕН майже. І, до речі, вриватись в ефір для Петра Олексійовича не в новинку. Пригадуєте, як у розпал президентської кампанії він на плюсах з'явився? Ні, я не закінчив, тому майте терпець послухати мене. Тільки тепер така картина може стати вічною. Адже ми знаємо, що Порошенко став антиолігархом. Лідер Євросолідарності та п'ятий президент Петро Порошенко продав 100% корпоративних прав на телеканали «П'ятий канал» та «Прямий» медіахолдингу «Вільні медіа». І тепер, щоб потрапити в ефір, треба стати телевізійним пілігримом. Ну, бувають случаї, коли государство не може дотягнутися до тих людей. Кажуть, Юлія Володимирівна Тимошенко дуже древнього роду. Вона веде свій родовід від грецького бога Ахелоя, як і всі інші сирени. Навіть якщо мореплавці знали, яку загрозу несуть ці створіння, та якщо заздалегідь не закрили вуха воском і почули солодкі слова сирен, забували про все на світі і плели на вірну загибель. Солодкі слова, що ллються з рота леді Ю, також потужна зброя. Але якщо вона підкріпить їх ще й грою на музичних інструментах, то протидії їх, схоже, не буде жодної. Здавалося, за роки та що там десятиліття в українській політиці Юлю Володимирівну всі добре вивчили і здивувати вона не здатна. Але хочеш стати президентом – треба дивувати. Бо цей електорат, він вірний до гробової дошки. Та його мало. Потрібно залучати молодь, фотографуватися з ходом перед тим, як згодувати його голубам чи ще щось. Ну окей, насправді все було трохи не так. Але тут уже залежить від персонального ставлення до політикині. Комусь воно може дуже круто як звучати, так і виглядати. А в декого інші асоціації.
Чесно кажучи, гра нагадує злагодженість влади в роки прем'єрства Юлії Володимирівни. Хоча палички тримає майстерно, вчилася політичній музиці ще в роки гітариста Кучми. Якщо вона хотіла об'єднатися з Вакарчуком, запізнилася. Якщо хоче в коаліцію з піаністами, можна ще подумати. А якщо бенду зібрати не вдасться, гратиме з ким доведеться. Ну дай ще нова чолка. Нові навики знадобляться, щоб активізувати електорат і донести до них нові свіжі ідеї перед виборами. Творами письменника Герберта Уелса, що дав світу машину часу та війну світів у своїй фантастичності, можуть позмагатись лише міфи про коронавірус. За рік пандемії від конспірологів та антиваксерів ми дізнались, що літаки в небі зайняті його розпиленням. Вакцинація – експеримент щіпування людей, вигаданий Білом Гейтсом. Хвороба переоцінена і не страшніша за сезонний грип. Зрозуміло, що поки триває пандемія, фанатів подібних теорій ставатиме менше. От тільки здається, що Верховну Раду це ніяк не зачепить. Минулого тижня в депутатки-антиваксерки Лізи Богуцької сталося прозріння. Вона віднайшла найкращий спосіб щеплення українців. Настоящим ноу-хау стане вакцинація сперматозоидов. Но чтобы одним махом убить в них не только воображаемый ковид, но и вредные привычки, например, курение, пьянство и свободомыслие. Ну, після такого тема міфів та легенд про хворобу та вакцини мала б вичерпатись. Нічого безглуздішого та абсурднішого не вигадаєш. Але ж ні. О, курва! Довірівець Сергій Шахов так не вважає. Під час свого виступу в парламенті обранець шокував українців сенсаційними даними. Ви розумієте, що щеплення не захищає повністю кожну людину, а навіть хто щепився, той хворіє ще гірше, може захворіти навіть на ковід. Звідки в депутата така інфа? Ну, напевно, Шахов читає вайбер-чати, де вакцинованих прирівнюють до жертв Холокосту. Дискутують про зараження ковідом через ПЛР-тести, Віктора Ляшка ставлять в один ряд з Йозефом Геббельсом та поширюють подібні ідеї. У вакцинованих протягом року, у когось пізніше, у когось раніше, будуть відмовляти органи. У першу чергу – нирки. Як людський мозок може генерувати таку Цілком можливо, що на фоні оптимістичних для української медицини новин… Перша вакцина проти коронавірусу українського виробництва має бути виготовлена вже у 2022 році. Шахов пригадав, що ковід, яким він перехворів першим серед депутатів, наділив його організм суперсилами. Сергій Шахов запропонував свою кров вченим для боротьби з коронавірусом. І вирішив дати світу власну вакцину – Шахрайзер. А слова про «Хто щепився, той хворіє ще гірше, може захворіти навіть на ковід» не більше, ніж чорний піар свого препарату, від якого ковід лягатиме швидше, ніж Мосійчук від руки депутата. Залишається питання, а які ж будуть від Шахрайзера побічні ефекти? Не виключено, що крім підвищеної температури, ущеплених цим ноу-хау виявиться незадеклароване майно на 60 мільйонів. Нестримне бажання кнопкодавити. Сусіди можуть отримати і мені мішечки з цукром. Чи потрібне вам таке? Вирішуйте самостійно. А тепер шукайте нас в телеграм-каналі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.